Сьогодні на пляжі Стрілка відбулись змагання аварійно-рятувальних відділень головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій. У Миколаєві до 18 години не буде водопостачання через заміну каналізаційного колектора галицинівських очисних споруд. Добрий день, в ефірі ЮА Миколаїв. У студії для вас працює Володимир Степанов. На вулиці Маячній, що у Корабельному районі, триває заміна аварійної ділянки напірного каналізаційного колектору. Довжина 30 метрів. Роботи триватимуть до 18:00. На ділянці працюють 25 людей, використовують 10 машин. В цьому місці проходить напірний каналізаційний колектор діаметром 1400, який всі наші стоки з усього міста відводить до галицинівських очисних споруд каналізації. Протягом минулого року на цьому місці було близько три пориви, і ми були вимушені провести обстеження цього колектору для того, щоб зрозуміти, що все-таки відбувається. І обстеження показало, що товщина металу на колекторі 2-3 мм в деяких місцях. Тому це дуже мала товщина, і ми вимушені були провести цю роботу, цю заміну колектору. Сьогодні у Миколаєві на пляжі Стрілка відбулись змагання аварійно-рятувальних відділень Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій. Беруть участь 27 команд по 5 чоловік. Доброю традицією вже в 14-й рік поспіль проводити змагання на краще аварійно-рятувальне відділення серед підрозділів головного управління. До речі, хочу зазначити, що з кожним роком все краще і краще показники, все краще і краща техніка. На сьогодні всі особовий склад, який приймає участь в змаганнях, на тій техніці, на тому обладнанні, яке є на озброєнні в кожному районі. Всі етапи проводяться почергово, і тому треба викладатися на повну силу. Тут головне в цій дистанції як швидкість, так і правильність виконання елементів дистанції. Поранений боєць операції Об'єднаних сил Олександр Безпалов вчора взяв шлюб зі своєю нареченою Ганною Чубчик у лікарні Мєчнікова. Пару спочатку одружили представники РАГСу, потім священник провів обряд вінчання. Одружитися у лікарні планували 5 червня, проте через збір документів та погане самопочуття бійця все відбулось вчора. На підставі Сімейного кодексу України сьогодні, 6 червня 2019 року, ваш шлюб офіційно зареєстрований. Вони познайомились рік тому у Миколаєві. Свідки на весіллі – лікарі. Серед гостей – друзі, родичі та волонтери. Останні допомогли з сукнею та зачіскою. Жінка при надії. Дитину назвуть Олексієм. Ім'я майбутній дитині обрав Олександр. Ганна розповідає, одружуватись Олександр вирішив свідомо. Незважаючи на його стан, він все розуміє і також захотів одружитися саме зараз у лікарні. Просто щастя. Це щастя. Я щаслива, дуже щаслива. Дуже чекала цього моменту. Я до останнього думала, що сьогодні ми не одружимось. Вчора цього не сталося. Думала, і сьогодні не вийде. Проте це сталося. Всім дякую. Я дуже щаслива. Олександр плакав від щастя. Попереду ще довга реабілітація. Поки Олександр буде одужувати, мені потрібно народити. Треба, щоб дитина народилась вже із прізвищем Олександра. Саша прийняв це рішення свідомо. Незважаючи на його сьогоднішній стан, він все розуміє. І також захотів одружитися саме зараз у лікарні. Олександру 24, є солдатом Збройних сил України. Родом з Кінбурзької коси, село Покровка. Олександр провів 11 діб у комі і 17-й день знаходиться у реанімаційному відділенні. 21 травня хлопцю куля
пробила око. Пройшла через середні структури головного мозку і зупинилася у потиличної кістки черепа. Абсолютно розуміє обращену річ. Олександр абсолютно розуміє, коли до нього звертаються, відповідає на команди. Коли йому зняли апарат штучної вентиляції легенів, він разом із дружиною вирішили одружитися. Ми побачили великий спротив з боку жовтневого Раксу. Ми всі, лікарі, дуже хочемо, щоб у Олександра була родина, щоб була людина, яка ним опікується, щоб у дитини був батько. Олександр сирота, розповідає його тітка. У 2013 році пішов служити за контрактом. Пройшов Іловайський котел та Донецький аеропорт. До поранення Ганна та Олександр планували одружитися 25 червня. На цьому у мене все. Більше новин дізнавайтесь у нашому наступному випуску о 17:00. До зустрічі!